Вітаю всіх, хто прокидається разом з «Правда» тут. У студії працює Ольга Веремій, і ми розпочинаємо новий інформаційний день. Зводив хлопчиків із чоловіками, відсидів і знов зайнявся улюбленою справою. У Миколаєві копи затримали звідника для педофілів. Для чого росіяни запросили місію ОБСЄ на анексований півострів? А також чим закінчилися ігри туристів зі слоном у Таїланді? Політв'язня Кремля Володимира Балуха знову етапували. Напередодні з'явилася інформація про те, що українця відвезли у невідомому напрямку із Краснодарського СІЗО. Про причини чергового перевезення нічого не відомо, жодних звісток ні про стан здоров'я в'язня, ні про місце його перебування не надходило і до адвокатів. Правозахисники пояснюють, згідно з російським законодавством, адресу нової колонії скажуть лише по приїзду Балуха. І я нагадаю, кремлівська Феміда засудила українця до 5 років за ґратами, начебто за зберігання зброї. Втім, адвокати стверджують, причиною жорстоких репресій став вивішений в анексованому Криму український прапор у його дворі. Сам із нетрадиційними сексуальними вподобаннями та ще й займався постачанням неповнолітніх для клієнтів педофілів. 30-річний мешканець Миколаєва зводив, так би мовити, вибагливих клієнтів з підлітками, які готові були за гроші виконувати сексуальні забаганки. Знаходив він їх серед свого оточення, а за надання секс-послуги діти отримували по 500 гривень. А от сам звідник не бідував, свої ж послуги оцінював утричі дорожче. Наразі зломисника затримали оператив відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, та бійці роти поліції особливого призначення безпосередньо, коли той вже привіз чергового неповнолітнього до клієнта. Хлопчики надавали сексуальні послуги чоловікам, а зловмисник отримував за це грошові кошти. Зловмисник раніше судимий за зґвалтування неприродним способом, розбещення неповнолітніх, а також звідництво для розпусти з участю неповнолітніх осіб. Тож раніше чоловік вже був засуджений за схожі злочини. Він мав відбути за ґратами 11 років. Утім, вже за 6 вийшов достроково. Впродовж 1,5 року продовжував займатися прибутковою справою. Утім, вже найближчим часом суд обирає йому міру запобіжного заходу. Також вирішуватиметься питання про притягнення до відповідальності клієнтів затриманого. Він кликав Путіна та підіймав російський триколор. У Дніпрі одіозного прихильника руського міра Віктора Марченка призначили головою окружної виборчої комісії. Його кандидатуру подав кандидат у президенти Сергій Каплін. Після обурення місцевих активістів Каплін одумався, попросивши вибачення, і сказав, що просто недогледів. То ще бути Марченку головою ОВК і чому його досі не притягнули до відповідальності, вже знають мої колеги. Цього пана чудово знають усі патріоти Дніпра. У 14-му він радісно підтримував анексію Криму та чекав російську армію в Дніпрі. Ми повинні к тому часу, коли сюди прийде руська освободительна армія, ми повинні тут вже створити общественне мнення. Марченко був у перших рядах антиукраїнських мітингів у Дніпрі в 2014-му, розповідає активіст Майдану в Дніпрі Максим Вошовський. Він був одним із головних організаторів їх. Помимо цього, в марті місяці в Дніпрі він піднімав російський флаг над Горсоветом. Возле Горсовета. Крім того, Віктор Марченко – постійний гість ефірів сепаратистських ЗМІ, де розповідає про хунту, державний переворот та інші російські казочки. Яким же було здивування дніпровської громади, коли раптом Марченко очолив окружну виборчу комісію у місті. Самое обидное во всем этом, это то, что назначение произошло именно 20 февраля, в день памяти, когда мы скорбим о наших погибших майдановцах, которые отстаивали суверенитет этой страны, а такого человека сепара назначают на такую должность. Віктора Марченка до окружної виборчої комісії рекомендував кандидат в президента Сергій Каплін, який вже почав виправдовуватись, що просто недогледів та визнає свою помилку. Ми приносимо свої вибачення за перед громадянами за цю помилку. Це дійсно помилка, яку ми, я вважаю, вчасно за допомогою громади і активістів Дніпра після їх сигналів виправили і завжди будемо реагувати на позиції людей. Оце однозначно. Ми відразу подали заяву про його заміну. Але головним питанням залишається не чому одіозного Марченка призначили до ОВК, а чому людина, що бігала з російським прапором у Дніпрі, досі не понесла відповідальність. Його організацію «Спілка радянських ветеранів» заборонили у 2017-му, проте він продовжує свою антиукраїнську діяльність. Георгій Тука нарікає на недосконале українське законодавство. Виходячи з чинного законодавства, де досить розмитий
поняття такі, як агітація за сепаратизм, агітація і таке інше. Працюючи на Луганщині головою воєнно-цивільної адміністрації, я не мав можливості звільнити директора школи, який влаштовував собі в школі виборчу ділянку під час проведення референдуму. Днями Віктор Марченко вже провів перше засідання окружної виборчої комісії, на якій раптом заговорив українською та розповів обореним активістам про рідну землю. Я на своїй землі, розумієш? Я тут родився, батьки мої тут жили. За 5 років війни на Донбасі народні депутати так і не спромоглись змінити кримінальне законодавство, яке б відповідало сьогоднішнім викликам, переконаний Тука. Тому не дивно, що в ЦВК відповіли, що жодних законних підстав не затверджувати Марченка на посаді у них немає. Новини «Правда» тут. У Херсоні з'явилася вулиця Катерини Гандзюк. Так, на честь загиблої активістки місцеві депутати перейменували колишню Лютеранську. Цікаво, що саме тут розташоване обласне управління поліції. І я зазначу, за перейменування депутати проголосували одноголосно. Нагадаю, розслідування у справі вбивства активістки продовжили ще на 4 місяці до 3 липня. Шевченківський районний суд задовольнив клопотання Генпрокуратури, адже впродовж 7 місяців слідство так і не завершило необхідні експертизи. Схоже, росіяни задумали чергове театралізоване дійство. Російська делегація запросила місію парламентської асамблеї ОБСЄ відвідати найближчим часом анексований Крим. Про це заявив очільник комітету Держдуми Росії з міжнародних справ Леонід Слуцький. Таким чином, окупаційна влада прагне спростувати інформацію, яку днями опублікували європейські ЗМІ про ситуацію не лише на півострові, а й на тимчасово окупованих територіях України. Далі, цитую, це важливо для майбутньої доповіді, що готується до сесії ОБСЄ в Люксембурзі. Кінець цитати. Я ж від себе додам, що кримці і навіть жителі російських міст часто спостерігають, як місцева влада причепурює занедбані вулиці чи будинки до приїздів російського гаранта. Тож цього разу вони, схоже, хочуть за таким же сценарієм переконати західний світ у тому, що не таке воно вже й погане життя після окупації. Тим часом кримсько-татарські активісти розповіли, що за час анексії півострова до Криму примусово переселили понад 500 000 росіян. Програмний директор Кримського дому Алім Ілієв розповідає, що Росія всіляко намагається виселити корінний народ Криму, а на його місце заселити росіян. А от за словами заступниці міністра інформаційної політики Емінет Джапарової, Кремль завозить на незаконно анексований півострів своїх військових, співробітників ФСБ, спеціальні сили та людей, які допомагають інтегрувати Крим у російський простір. Зараз в окупованому Криму на будь-якому підприємстві, навіть у дитячих садках, є люди, які відповідають за співпрацю із кремлівськими спецслужбами. Звістка про скасування тендера на розробку технічної документації для нової гілки столичного метрополітену на Троєщину неабияк обурила жителів району. Вони почали всіляко штурмувати міську адміністрацію. Столична влада вже виправдовується, мовляв, так. Дійсно, тендер скасували через те, що такі роботи не передбачені в бюджеті Києва на цей рік. Тож вже наступного тижня оголосять новий, але зі зміненим джерелом фінансування. І я нагадаю, будівництво Подільсько-Вигурівської лінії Київського метрополітену передбачає спорудження лінії кільцевої дороги на житловий масив Вигурівщина-Троєщина з 2 електродепо. 44% податку замість 5. У Кабінеті міністрів України зібрались приборкати зарплати айтішників та переоформити їх з ФОПів на трудові договори. Таким чином, уряд намагається поповнити державну казну, однак чи увінчаються чергові новації успіхом? Ситуацію вже проаналізувала наша Ірина Кондрачук. Відтепер сплачуватимуть утричі більше. ФОПів айтішників переведуть у площину трудових відносин. Кабмін зібрався приборкати заробітки заможних айті-спеціалістів і тим самим збільшити для них податки. Від встановлених 5% до 18%, плюс ще 1,5% військовий збір. А також в обов'язковій формі за кожного співробітника роботодавець сплачуватиме 22% заробітного фонду. Виявилось, що за рахунок цих виплат урядовці планують поповнити держбюджет. Однак самим програмістам така ідея не до вподоби. Різниця у, скажімо так, зарплатах, вона дуже відрізняється, вона дуже велика. Да, політики це розуміють і вони хочуть якось ту різницю погасити і, типу, за счет податків більших для програмістів зробити такі баланси. Кількість невдоволених працівників зростатиме пропорційно виплатам, адже чим більше підприємців обкладають податками, тим більше вони йдуть у тінь. Юристи застерігають, IT-спеціаліст можуть перевести свої компанії в офшори, що залишить державну казну і без того, що й у неї зараз потрапляє.
вони перейдуть на відкриття компанії в офшорах. І це буде абсолютно легально, відкрити компанію на Кіпрі і кошти проводити через неї, і держава нічого взагалі не буде отримувати. Тобто робиться для того, аби наповнити бюджет, але, як на мене, то це просто примушування витоку кадрів вийти з нашої країни. Навпаки, IT-галузь посідає третє місце в структурі ВВП держави. Лише за минулий рік ФОПи-програмісти сплатили 3% від усього держбюджету, а це понад 4 мільярди доларів. Експерти переконані, країна у скрутному економічному становищі, а тому удар по малому бізнесу недоцільний з боку влади. Більше того, запевняють, слід боротися з великим бізнесом, адже саме його представники фактично не сплачують податки. Вони корупційні, використовують схему відшкодування ПДВ. Там саме закладається проблема наповнення пенсійного фонду, а не через ФОПи. Тому я вважаю, що це дуже велика помилка буде, і цього робити не треба. Тому що за цим будущее країни, і мені кажеться, зараз потрібно розвивати якраз цю сферу для того, щоб вийти на світовий ринок і продвигати наші товари, які будуть зроблені в Україні, програмне забезпечення. Я вважаю, що взагалі дуже великі налоги, і айтішникам ні в якому випадку не можна піднімати, а наоборот, їх потрібно повертати до нас в країну, щоб вони не уїжджали. У законопроекту благородна ціль – захистити українців від недобросовісних роботодавців, зарплат у конвертах та відсутності трудових договорів і соціальних гарантій. Але у той же час ініціатива може виявитися небезпечною для цілої галузі, що наразі є ключовим джерелом для державної казни. Ірина Кондрачук, Радіон Сідельник. Новини «Правда тут». 17 тисяч гривень зарплати та власний будинок пропонують сімейним лікарям на Черкащині. В такий спосіб у Мліївській територіальній громаді вирішили заманити на роботу молодих медиків. Раніше, ще до формування громади, на 6 тисяч людей у трьох селах тут був лише один лікар-пенсіонер та кілька медсестер. І через невелику зарплату фахівці відмовлялись їхати в село. Тепер же, сподіваються місцеві, все буде по-іншому. Добрий день. Добрий день. Присаджуйтесь. 87-річна Марія Кутовик часто приходить до амбулаторії, адже має високий тиск. Доки не було лікаря, брала рецепти та таблетки в медсестер. Тепер прийшла на обстеження. Треба без лікаря погано. Наташа рецепт їм напише, то я піду, тільки візьму. Лікар Андрій Макаренко приїхав сюди із Харкова. Йому пропонували роботу за кордоном, але побачивши оголошення з умовами праці у Мліївській громаді, фахівець вирішив переїхати в село. Є можливість уїхати. Так поднапрягся, сказати, уїхати, є приглашення. А здесь що? Що? Хто здесь? По словам, достойна повинна бути заробітна плата, тобто можливість проживання комфортного. Раніше на три села тут був один лікар-пенсіонер, тому серйозні недуги. Подекуди лікували навіть медсестри. Ну, нам, звісно, трудніше ж було тоді, на той час. Ми були тоді і лікарями, і медсестрами. Він був такий случай. Привезли із лісу літом, укусив шершень. Людина тяжола, шок вже. Самі ми справились, і гормони, і адреналін. Торік після створення Мліївської об'єднаної територіальної громади у трьох селах – Мліїві, Старосілі та Будьор-Ловецькій – вирішили відновлювати медичну галузь. За рік відремонтували дві амбулаторії і дві фельдшерсько-акушерські пункти. Закупили обладнання та препарати. Це сучасний кардіограф, який дуже він допомагає лікареві. Лік знімаєш кардіограму і зразу пише діагноз. Після цього взялися шукати лікарів. Із необхідних трьох одразу знайшли лише одного. Тому вирішили заманити кандидатів. Спершу подбали про гідну зарплатню, прийняли місцеву програму до фінансування. Завдяки ній місячна зарплата становитиме 17 тисяч гривень, плюс одноразова допомога після приїзду – близько 30 тисяч гривень. Подали проєкт до Міністерства регіонального розвитку, де він зараз знаходиться під розглядом, на розвиток сімейної медицини, сільської сімейної медицини щодо закупівлі автомобіля. Якщо погодять, значить, ну, отримаємо автомобілі. Якщо не погодять, значить, будемо йти тоді через інфраструктурну субвенцію, але все-таки будемо купляти автомобіль для сімейного лікаря.
У селі лікар може обрати собі будь-який будинок або квартиру, що подобається. Її придбають за гроші громади, а через 12 років роботи тут він зможе її безкоштовно приватизувати. Слід зазначити, що така схема спрацювала, і громада нещодавно знайшла другого лікаря. Тож залишається закрити ще одне вакантне місце. Зазначимо, такі пропозиції не рідкість у всій країні, і практично в кожному регіоні молодим медикам пропонують найвигідніші умови роботи. Так, Коломацька ОТГ на Харківщині також пообіцяла придбати житло для молодих лікарів, а ще виплатити премію у 50 тисяч гривень на рік. На Хмельниччині 23 амбулаторії у громадах уже отримали новенькі службові машини. А от на Львівщині територіальні громади задумались навіть над тим, аби оплачувати студентам-медикам інтернатуру, щоб ті їхали до них на роботу. Загалом за останні 3 роки після запуску медреформи в Україні на розвиток сільської медицини виділили понад 5 мільярдів гривень. Ще більше мільярда виділили цього року. Гроші спрямують на підвищення якості первинних послуг та будівництво нових сучасних медамбулаторій. У 2019-му їх планують звести понад 500. Новини «Правда» тут. Унаслідок сходження лавини у Канаді загинула одна людина. Трагедія трапилася на популярному гірськолижному курорті Whistler Blackcomb, що у сотні кілометрів на північ від Ванкувера. За словами адміністрації курорту, 42-річна жінка із Австралії разом із своїм 36-річним чоловіком спускалися по закритому схилу, коли пару накрила лавина снігу. Рятувальники змогли виявити обох постраждалих і доставити їх до лікарні, однак згодом жінка померла. До слова, за день до трагедії служба спостереження за лавинами Канади оприлюднила попередження, в якому закликала відпочивальників до особливої обачності з огляду на нестабільні снігового покриття. Еквадор постраждав від руйнівних землетрусів. На сході країни в 115 кілометрах від міста Палора сталися потужні підземні поштовхи магнітудою 7,5 балів. Геологи заявили, осередок землетрусу залягав на глибині більше 100 кілометрів. А вже за 2 години після того, як стихія затихла, стався новий землетрус магнітудою у 5,5 балів. Наразі інформацію про постраждалих та руйнування немає. У Таїланді грайливий слон ледь не втопив туристів. Тварина хотіла забав та, помітивши подорожуючих у човні, підбігла з берега та перевернула плід. Ті попадали у воду. Невинний інцидент вухання міг закінчитися трагічно. Одна із постраждалих вдарилася головою об камінь та, на щастя, обійшлося. Жінка просто отримала травму голови. Господар слона вибачився перед туристами та оплатив лікарняні витрати. На цьому це всі новини. Я дякую вам за довіру і за те, що залишаєтеся разом із нами. На все добре.